Все ж таки, я думаю, що з 20-х років, з 20-го року, ми заходимо, я не побоюся цього слова, в таке собі десятиліття егоїзму, українського егоїзму. Коли Українець менше буде думати про те, що уплило, про те, що кликало Путіна, про те, що ненавидить Україну і хоче туди повернутися лише щоб покарати і хунту. Це буде десятиліття нормального. Я би хотів, щоб так було. Я кажу, Буде, тому що я обмовляюся насправді, сам себе цьому переконую. Я би дуже хотів, щоб це було власне десятиліттям доброго, такого гонорового українського егоїзму. Думати про себе, менше думати про тих свиней, які в кучі. Менше про них думати. Наше десятиліття, за яке ми маємо розвинутися так, щоб їм стало завит. Мені здається, що це буде цікаво. Мушу сказати ще про один виклик, тому що 20-ті роки відкриють ще одну еру, і вона назріває. І я також не хочу тут ні згущати фарби, ні когось лякати, але це буде ера мови. Ера боротьби за українську мову відкривається в 20-х роках. Недаремно оцей недоумок якийсь, розумієте, я не знаю навіть його прізвища, я їх не знаю всіх. Розумієте, багато безіменних поросят зайшло в Верховну Раду від Слуги народу, тому лише за ти запам'ятають ті всі прізвища. Він не даремно у прямому ефірі російського телебачення сказав, що мовляв Росія розпочала війну з Україною тому, що у нас був прийнятий закон про мови. У нас не дарма вони обмовляються, вони виводять на порядок денний тему мови як загрози. Вони знову показують, що все ж все, що зв'язано з україномовністю, з українською мовою, розцінюється як подразник для Росії. І вони на, це, на цьому будуть грати. Тому для мене це протистояння мови Путіна проти мови Шевченка, мова куль, яка стріляє в окрім солдат, і мова України як державної, і це протистояння буде основним. І, власне, на мовній. Ідентичності буде зав'язано дуже багато конфліктних ситуацій, це мій прогноз на двадцятий рік, і я хочу, щоб було зав'язано багато конфліктних ситуацій. Зрозуміти мене правильно, я не кровожерлива людина, абсолютно. Але якщо українство не відмотає назад свою оцю лінгвістичну територію, так. Сферу поширення своєї єдиної державної мови, то, в принципі, і війни не треба. Тому що про російська Україна це є та Росія, про яку ми всі так знаєте, якої ми так всі боїмося. І на передній план, мені здається, виходить дуже простий термін, я вже його вжив щойно кілька секунд тому. Ідентичність. Основним словом 2020 року буде слово ідентичність. Відповідь на дуже просте питання. – хто… Ти. Це питання треба ставити перед кожним, хто має право голосу, хто має український паспорт і хто живе в Україні. Питання просте, як двері, знову ж таки: хто ти? До якого світу ти себе зараховуєш? 20-ті роки розпочинаються, власне, з великого знаку питання: хто ви всі ті, які досі ігнорують все українське в Україні. Тому оця українська ідентичність як поняття? Як цілісний набір от, цінностей переконань, світогляду, навіть не ідеології, а, власне, світогляду. Це власне буде оцей, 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 оцей нова стежинка до побудови чогось, чогось нового, нового українського світу, який ми абсолютно програли, чуть бачите, букву не переплутав в тому слові. Абсолютно програли оці десяті роки від 10 по 19. з 20-го український реванш. Я не боюся ставити завдання перед українством як про реванш. Ми повинні взяти реванш перед цією тою москальнею, яка розумієте, зайшла і повипихувала все українське в Україні.